нашей матери, чтобы наша жизнь была скатертью, чтобы наши на белых матерах не жалели сил, чтобы наша жизнь на белых матерах не жалели сил. От вічна дилема, життя диктує правила свої, і спірною лишається проблема, хто перевагу має у житті, невістка чи свекруха, муляє на очі, хто добрий, а то хто зовсім ні, усі хорошими так бути хочуть, завжди доводять, що праві. До вашої уваги уривок з повісті Дичує Левицького «Кайдашева сім'я». Мити оршки та миски, вона взяла ніж і почала вишкрібати вінця старого засаленого горщика. Горщик завищав під ножем, наче цуценя. Настала субота, роботи було ще більше. Кайдашика тільки хату замела і сіла старі сорочки латати. Мотря підмазала стіни, обмазала комен грубу припічок. Yeah.
топтала сіни. Чує я вона, кайдашиха говорить з якоюсь жінкою, та все про неї. От, мабуть, добриші надавали за мотрею всякого добра, ще й дітьма забагатієш за невістками. Та де там моє серденько? Я думала, що ті багатирі на жінкині повне подвір'я болі за корі. А вони прийняли оту дурну вівчу, кайдушка зіборного вкрити. І щось моя невістка не спішить очиняти скриню при мені, мабуть, тому що хороша. Чи робоче твоє невістка? Чи тягне хоч трохи в хозяйстві? Ой, сестра моя, хліб їсти добре тягне. Я ж думала, що ті багатирі вміють гарно спекти і зварити. Але сеструйно моя невістка не згарна така. Ні спекти, ні зварити, ні прясти, ні жити. Ото як сама не догляну, то напортолить такого борщу, що й собаки не хочуть їсти. А як помаже коміна, всі бігті знати. А вже сеструню, як на мене лаятись і мене не слухають, то сам учив їй, наверно, довго здобишку. Я оце скажу їй слово, а вона мені 10. А вже що, вдача моя не послухає. То їм сказав. Оце вранці буджу-буджу, кричу-кричу, а вона вивернеться на полу, здорова як кобила. Та тільки себе. От кобили чую. Ви мені, мамо, ще й одної сорочки не зробили. А серете на все село. На другий день досвіта кайдашиха закричала з печі на мотру. Мотре! Мотре, вставай! Мотре, вставай, пляски! Мотре! За третій плиті співали, чуєш? Вставайте, розкладай трісні в печі! Охо-хо! Так у мене болить спина! Ручки ниють! А чого це ти трапишся за мною? Ти думаєш, мене підуєш? Годі ти трапиш, правляч! Вставай та розтоплюй в печі! Мамо, вставайте та витопіть піч, а я би трошечки покачаюсь! А це на старості років прийшло закріпити на руку на своїй дітей. Так! А розтопни на свою жінку петлі, не весна я до роботи! Настала субота. Роботи було ще більше. Кайдашиха замела хату і сіла латати старі сорочки. А чого це ти, мотре, сіла шити? Хіба ти не бачиш, що в печі обідні товари, хата досі стоїть не заметена? Та бачу вже, не повилазило мені. Я ти, що тобі справді не вилізло. Знайте, ще ми по обіді, як упоралися. У печі борщ, приставлений до жару, дуб, бульки і клекотів ряди годи, наче хто в ньому ляпав ложкою. Хата стояла не мене. Я на те пішло, то я й на тебе знаю.
Матуся, ми любимо її ласкаві, умілі руки, її вірне і чуйне серце, якому ніколи не згасає любов. І скільки б не було нам років, 5, 10, 15 чи 20, нам завжди потрібна мама. І чим більша наша любов до неї, тим радісніше і світліше життя. Мама – наша опора і надія, окраса нашого життя і справжнє свято. Росте черешня мами на городі. Виконує Василь Яровенко.
Калина, виконує Софія Василик. На ніжність, добро, материнство і свято, як травень погожий зігріє душею, не страшно негоду чекати із нею. Весна у природі, незвідане диво, так само і жінка буває вродлива, буває припхлива, буває чутлива, нехай тільки кожна з них буде щаслива. Ти неповторна, не спавнена,
смієшся, Отце живий. Твоя сім'я благословенна, і цим завдячують тобі. Та часом як приходить нічка, а серце риє і пече, то сила топиться, як свічка, чекає лагідне плече. Тобі одні, сина.